Звичайно, що це залежить від керівника антикорупційного бюро. Він отримав серйозний карт-бланш, і тому все в його руках. Бюро повинно запрацювати. Але до того моменту, доки воно запрацює, у нас працює Міністерство внутрішніх справ. Нагадаю, 63 слідчих Міністерства внутрішніх справ з особливо важливих справ тепер отримують по 30 тисяч гривень заробітної платні. І всі ці арешти і боротьба з корупційною мафією продовжувалась, продовжується і буде продовжуватись. І ніхто мене з цього шляху не зіб'є. В тому числі і політичні опоненти, які влаштовують різного роду політичні скандали і протистояння. Також Генеральна прокуратура. Генеральна прокуратура активно взялась за боротьбу з корупцією і разом з МВСом це спільне завдання. Не посадками сільських голів і мілких чиновників. Це не є боротьба з корупцією, це видимість. А посадками і арештами високих посадовців. Як це було зроблено під час засідання Кабміну, як це було зроблено під час службових розслідувань по митниці, податковій, фінансовій інспекції, фінансовій службі, як це зроблено по зачисткам, по ключовим посадовим особам. Тільки тоді люди повірять в справедливість, а не тоді, коли притягують до відповідальності мілкого чиновника. Мілкий чиновник сам перестане брати, коли побачить, що це не блеф, а реальна боротьба з корупційною мафією, і що до нього можуть добратися.